Дві ворожі обстріли зафіксовано сьогодні зранку на сході країни. З мінометів противник обстрілював Кримське. Минулої доби найгарячіше було на півдні Донеччини. З танків та артилерії найманці вели вогонь по Широкиному, Лебединському та Водяному. З великокаліберних мінометів били по позиціях і на Луганщині. Загалом 10 обстрілів, один український військовий загинув. Вогнем у відповідь армійці знищили 4 бойовиків.